Добрий вечір, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Значить, сьогодні вже другий день, це 11 травня, вчора було 10 2025 року. І ось я продовжую. Вчора я зробив ревізію даної шкілки, можна сказати, шкілка номер 1. Ті саджанці, які самі гарні були корінні, я їх висадив в 5-літровій ємності. І, звісно, прийшлося мені їх перенести в кімнату для того, щоб коріння далі продовжує свій розвиток. Бо з такою погодою, з такими температурами, що вночі 2 градуси тепла, то, звісно, цей саджанець, думаю, приречений на загибель. Не хотів експериментувати, не хотів його випробовувати, ці саджанці. 5 саджанців я висадив, тому все ж таки прийняв рішення, надіюся, це правильне було рішення, перенести його в кімнату, а далі ще тиждень і вже плюсові температури можна буде винести на сонечко. А ось сьогодні беруся за цю шкілку. Хочу подивитися ревізію зробити, подивитися, яка ситуація, бо все ж таки вже 21 день пройшов. Зараз я це все подивлюся, вам покажу результат і будемо далі висаджувати в контейнери. Бо так як холодно, і я планував відкрити землю зразу з кільчеватора, зразу висадити відкриту землю, щоб минути цей момент бігання по двору з цими контейнерами і з закалюванням саджанців, то прийдеться все ж таки перші саджанці, які гарно вкорінилися, все ж таки трохи з ними побігати. Ну, що зробиш? Така в цьому році весна, нічого ми з цим не зробимо. Тому слідкуйте, не перемикайтесь, йду я робити ревізію і обов'язково вам покажу. Значить, що в мене тут вийшло? Тут ситуація набагато гірша, скажу вам так. Немає чим похвастатись. Ось весь ці всі саджанці тут є, от їхня кучка, от який їхній стан. Тільки почали, як ви бачите, калус наростати. З цієї кубки, яка з цієї лози, ось тільки ось у цих 4 чубука, ось таке коріння. Звісно, це не фонтан, порівняно з попереднім кільчеватором. Значить, на даному етапі, звісно, тут лоза взагалі, ну, щоб ви розуміли, дуже тоненька. Значить, це у нас корінилася Мілана. Щоб ви розуміли. Чекайте, в мене ще від яких шкідників взялися. В цьому торфі, які вони тут взялися. Значить, так, це Мілана у нас дала маленькі корінчики, це у нас дав подарок Нікополю. Так, кладемо акуратно сюди, будемо. Так, це таких 2 корінчика нам дало Скарлет. І цей такий один корінчик, я думаю, навіть немає сенсу його висаджувати, треба ще раз класти в кільчеватор, дав нам Олімп. Ну все, друзі, ось така ситуація, значить, для тих, хто буде, ну, звісно, буде це більш цікаво тим, хто побачить це відео для початківців, які будуть пробувати вчитися це все робити. У мене, звісно, це досвід тільки другий рік такий з цим кільчеватором. Всіх нюансів я не знаю, ці всі нюанси ніхто не розказує, не завжди можна догадатися про ці нюанси, тому що якщо ти все життя працюєш в одній сфері, потім так життя складається, тобі приходиться чимось іншим займатися, то, звісно, приходиться самому набивати, як кажуть, собі шишки і набивати свій досвід. Значить, в чому основна помилка, яку я тут допустив? Я вам скажу, можливо, це буде корисно комусь. Значить, яка основна помилка? Я сюди в цей контейнер дав дуже багато, спочатку перший шар цього торфу дав дуже багато. І, звісно, потім я це все гарно виклав. Тут було дуже багато чубуків і дуже багато прийшлося класти трохи по сторонам.
І звісно, температуру я виставив чуть-чуть більше, 26,5, але із-за того, що тут був великий шар цього торфу, звісно, і датчик був на рівні п'яточки. Але за рахунок того, що був великий шар цього торфу, от я зараз на нього свічу, вибачайте, тут маленьке освітлення, тут в підвалі світла нема, тому свічу з фонариком, якість, звісно, відео не дуже, але хочу донести просто вам інформацію, щоб ви розуміли, що я висвітлюю не тільки те, що в мене вдається, тільки те, що в мене не вдається, по яких причинах. Значить, за те, що був великий слой цього торфу, не прогрівався достатній торф, достатньо не прогрівався, великий був перепад температури, поки цей слой товстий нагріється до тої температури 26, то вже на горі температура набагато нижча, і за цього я думаю, що погано укорінюється, погано утворюється коріння. Плюс у підвалі дуже холодно, згори холодно, з верхньої частини холодно, і температура, думаю, що все ж таки в районі п'яток дуже коливалася, і особливо та лоза, яка була по бокам цього кільчеватора, я думаю, що там не було тої температури, і звісно там взагалі ні при ніяких результатах не може бути і мови. Ці 4, які чудом пустили коріння, вони були більш-менш в центрі, я думаю, там просто краще зберігалося тепло, і відповідно і вони змогли вкорінитися. Тому ось наразі такий поганий, можна сказати, результат, але нічого страшного, я не розстроюся, тому що я визнаю цю помилку. На майбутнє собі вже таке повторювати не буду. Зараз я роблю малий шар цього торфу і знову викладаю цю всю лозу. Оце все я викладаю знову ще раз, хоча б, я думаю, так як вже калос є. От ви бачите, калос вже тут є в цих більшості, десь 90% цієї лози є калос. Вже розриває кору, тому думаю, що все має піти вже далі добре, якщо я зараз виправлю цю помилку. Тому все, зараз ці 4 саджанці висаджую в контейнер, вже 2-літровий, бо тому що нема сенсу таку тонку лозу висаджувати, ось вона, висаджувати в контейнер 5-літровий, вистачить, я думаю, на цей сезон 2-літрова. Так що будемо їх відчухувати, будемо пробувати з них робити люди. Знаю, дехто скаже, що взагалі не варто цими дровами заморачуватися, але в мене є бажання, є час, і завжди я відношуся до рослин, що в будь-якому випадку, якщо їм дається шанс, то з моєї сторони я буду робити все для того, щоб дати їм життя. Тому все, на цьому будемо закінчувати, буду я далі працювати. Дякую, що ви коментуєте, дякую, що ви дивитеся мої відео, дякую, що підтримуєте мій канал. Все, будьте здорові, до наступних відео. Бережіть себе, рідних, і все буде добре.